Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак перекладає на мову жестів. 5 вересня минулого тижня, мабуть, темою номер один для багатьох стало те, що Верховна Рада все ж таки ухвалила проєкт закону про освіту, і невдовзі наша школа, в наших школах будуть вчити по-новому. А саме, ну, до прикладу, буде трирівнева система освіти, тобто, ну, навчання початкове, це 4 роки, вона буде вводитись з 2018 року, потім базова середня освіта, це 5 років, і ще профільна середня освіта на 3 роки. Отже, виходить таким чином, що вже з наступного навчального року, 2018-2019 років, ну, в школі, по суті, будуть вчитися 12 років. Ото що ще в цій реформі, що це все означає, ми сьогодні і спробуємо розібратися. Ну і представлю наших гостей. Це Олег Фасоля, директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Олеже. І Роман Миколаєв, директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Отож, вже з наступного навчального року діти підуть, які підуть в перший клас, так? Тобто, які вже в цьому році пішли, вони ще вчаться 11 років. Вже з наступного року, хто піде з 2018, вони будуть вчитися 12 років. На вашу думку, все ж таки, можливо, навіть не як чиновників, керівників департаменту, так, департаментів обласного, міського, 12 років – це не забагато? Ну, раніше вчилися, було 10 років, потім 11, зараз вже 12. Ну, будь ласка, пане Олеже. Давайте я б все-таки розпочав би з того, що освіта – це є однією з основоположних галузей взагалі суспільства. Ну, все життя якщо, це вчитися якщо, потрібно. Якщо так. Суспільство хоче реформуватися, то перш за все треба реформувати освітню галузь. Фактично всі країни Європи, країни Східної Європи, колишні країни Радянського Союзу, країни Балтії, вони всі розпочали свої реформи в країні з реформи освіти. На превеликий жаль, Україна з цими реформами гальмує. Один раз вже була спроба розпочати цю реформу, але уряд Табачника за часів Януковича успішно це, скажімо, похоронив. І на сьогодні ми маємо такі серйозні проблеми у старшій школі, які намагаємося вирішити. Тому, коли ми говоримо про реформу взагалі в освіті, яка передбачена цим законом, то це не лише 12-річна школа, є цілий ряд надзвичайно важливих і актуальних нововведень, які будуть стосуватися як діяльності безпосередньо педагогів, так і процесу навчання наших учнів. Я зрозумів. Пане Романе. Абсолютно солідарний в тій думці, що ми впритул підійшли до крайньої потреби проведення освітньої реформи, відтягувати вже немає куди. Особисто, як не чиновник, скажу, як батько, спокійно дивлюсь на 12-річне навчання, яке абсолютно не є новиною в світі. Ця практика існує і в розвинутих країнах, в країнах, які розвиваються. Ми закономірно до цього прийшли. Наші сусіди білоруси, по яких є питання, там, демократична країна чи ні, але вони йдуть так само цим шляхом, не говорячи про наших сусідів в Центральній Західній Європі. Тому спокійно ставлюсь як батько, хоча розумію, що моїх дітей це не торкнеться, можливо, майбутніх дітей. Це нормальна практика, це правильна практика. Ніяких проблем грандіозних в нас не виникне з введенням 12-річної освіти. Хіба що, ну, процедурно, так, якось механізми запровадження, отут питання можуть виникнути. А поясніть, будь ласка, от, що означає профільна середня освіта 3 роки? Я так розумію, це 10, 11, 12 давайте, клас, що це буде? Я хотів би все-таки продовжити думку так. пана Романа, і те, що процедурно, звичайно, процедурно буде дуже складно організувати всі ці моменти, і власне, щоб закон запрацював, буде прийнято ще цілий ряд підзаконних актів, постанов Кабінету міністрів, там, наказів Міністерства освіти і інших нормативних документів. Одним із основних нововведень – це є, власне, запровадження трьохрівневого ступеневого навчання. На сьогодні школа також є трьохступенева. Є початкова школа, так. є базова школа і є середня школа. Але в чому тут змінюється суть? Суть змінюється в тому, що, власне, основною школою буде базова школа, тобто початкова і по 9 клас, тобто 3, і, відповідно, 4 і 5 років будуть навчатися. Старша школа, вона буде відділена від основної школи, навіть і територіально. Це можуть бути окремі приміщення, в яких будуть навчатися діти по закінченню вже 9 класів. Після 9 класів також планується запровадити зовнішнє незалежне оцінювання, але воно запровадиться ще раніше, ніж до впровадження цієї освітньої реформи. І от коли ми говоримо про старшу школу, то старша школа буде двох видів, це що передбачено законодавством. Це професійні коледжі і
класичні академічні професійні ліцеї. Що це профільні ліцеї? Що означає професійні коледжі? Це там, де можна здобути повну загальну середню освіту і, крім того, здобути спеціальність. Це розраховано для тих, хто не в майбутньому не планує здобувати вищу освіту. І старша профільна школа або класичний ліцей – це буде стосуватися тих осіб, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Чим буде різнитися? Ну, перш за все, кількістю навчальних предметів. Оте, з чого я розпочинав, що було скасовано урядом Януковича Табачника, власне, 12-річне навчання, призвело до того, що державний стандарт старшої школи, який був розрахований, і по сьогодні він розрахований на трьохрічне навчання, його зіжмакали у двохрічний термін. І на сьогодні ми маємо серйозну проблему у старшій школі. Це надзвичайне перенавантаження наших дітей, в тому числі і велика кількість навчальних предметів. Діти, навчаючись у старшій школі, вивчають дуже багато того, чого їх в майбутньому, можливо, для навчання у вузі буде не потрібно. Тому профільна школа передбачає мінімум навчальних предметів. Це основні предмети, які мають давати загальне розуміння картини світу. Це така галузь, як мова, література, математика, історія, філософія. Це те, без чого людина фактично не може існувати. А далі інші предмети учні будуть обирати за потребою відповідно до їхнього профіля. Говорити, що сьогодні у нас немає профільної школи, реально ми не можемо через те, що старша школа у нас є профільною, як і в місті Хмельницькому, так і в інших населених пунктах. Так от, коли у місті Хмельницькому старша профільна школа є більш ефективною, бо діти мають змогу обирати профілі, так от в сільській місцевості, це я називаю це профанацію профільного навчання. Я думаю, що пан Роман скаже, що на сьогодні існує профільне навчання у місті Хмельницькому і досить успішно. Але це не той рівень, який би мав би все-таки бути. Але я розумію так, відмінність в тому, що зараз є, від того, що буде, по суті, те, що ви говорили, там, після 9 класу йти в коледж, так само і зараз йдуть в коледж вчитися діти. Ось, які не планують поступати далі, там, здобувати вищу освіту. А ті, що залишаються зараз 10-11, потім 10-11-12, ця відмінність буде в тому, що вони просто будуть обирати собі певні предмети, за якими вони хочуть потім здобути фах. Крім загально визначених, про які я сказав, там у мінімальному обсязі для загального розвитку, вони будуть обирати ті предмети. На сьогодні в старшій школі це орієнтовно близько 20 навчальних предметів. Це занадто багато. Орієнтовно 7-8 навчальних предметів. Щоб було так доступно всім, чи правильно я розумію? Я думаю, тоді, якщо я правильно зрозумів, тоді і глядачі так само зрозуміють. Тобто 10-11 клас, до прикладу, вчиться дитина і хоче стати в майбутньому піти там на факультет журналістики. Так? Тобто їй потрібно лише гуманітарні предмети, окрім того, що вона буде вивчати математику, бо це потрібно, так? Буде обов'язково там українська мова, література. Фізику вона може вже не вивчати 10-11-12, хімію так само. Правильно я зрозумів чи ні? Не зовсім так. Дивіться, на сьогодні реформа освіти вже ще до прийняття закону розпочалася. У травні місяці цього року колегія Міністерства освіти затвердила новий державний стандарт для старшої школи, яка буде для дітей, які підуть у 10 клас у наступному навчальному році. Це ті, що зараз навчаються за новим державним стандартом у 9 класі. Угу. Що передбачає оцей новий типовий навчальний план? Це, по-перше, введення інтегрованих предметів. Таких предметів, як історія. Тобто історія України планується вивчати в контексті світової історії. Вона не є віддільною, вона не є там супервідмінною. Всі події, вони історично пов'язані. Математика, це алгебра і геометрія, можна об'єднати. І природознавство, де можна об'єднати природничі науки. Це біологію, хімію, фізику, і частково географію. Але це не є догмою. Вчитель може сам обирати, чи готовий, чи вивчати предмети пороздільно, чи вивчати Вчитель чи учень? Вчитель може обирати і учень в тому числі. Угу. Тобто процес обирання предметів є взаємопов'язаний. Скажімо так, на сьогодні профільне навчання ґрунтується на таких основних, скажімо, аксіомах. Це перше – бажання дитини. Це здібності дитини, це бажання батьків і спроможність школи забезпечити викладання того чи іншого профілю. Діти, наприклад, теоретично хочуть вивчати там на фізико-математичному профілі, але школа не має нормальної фізичної лабораторії. Відповідно, вона не зможе забезпечити цей профіль навчання, і це треба враховувати. Угу. Я зрозумів. Але разом з тим, ви говорили, що
старша школа, це профільна середня, вона має бути відокремлена. Тобто це може так. бути ліцей, так? Ну, фактично, пан Олег абсолютно вірно каже про те, що підготовка до реформи вже тривала. Тобто ми не опинимося абсолютно на порожньому місці. Ну, зокрема, так ми можемо говорити, що вже в місті Хмельницькому існує дві гімназії. Є ліцей, який насправді має стати повноцінним ліцеєм, тому що поки що це все ж таки загальноосвітня школа у вигляді НВК. Так, дійсно, нас чекатиме це розділення і профільну школу, чи класичні, академічні, чи ліцеї, ну так, профільного спрямування. Їх треба відділяти від загальноосвітньої школи. І тут перед нами, як перед місцевим самоврядуванням, вже тут буду, напевно, як чиновник говорити міської ради, постане завдання, як правильно донести до батьків необхідність обґрунтувати, що це дійсно необхідно, оскільки виникне таке, очевидно, виникне така проблема, коли, до прикладу, батькам з Ракова доведеться відправляти своїх дітей на виставку. Хоча я свого часу, живучи в Раково, теж їздив в ліцей на виставку. Ну, в Раково в нас там є 9-та школа, 9-та, так, до прикладу, в місті Хмельницькому. Зараз там старші класи є. То є. Я так розумію, що потім їх там не буде, ну, так? Чи? Давайте скажемо так, не, законодавство не передбачає, ну взагалі, норми законодавства передбачають, що профільна школа, вона повинна мати паралелі. Тобто це десь школа, у якій навчається як мінімум 250-300 учнів у третьому ступені, тільки у третьому ступені. Це старшокласники. Це старшокласників. Угу. Тому для міста Хмельницького тут не буде жодних проблем. На сьогодні транспортне сполучення в місті нормальне, але отут буде це стосуватися саме сільської місцевості. Оце це є надзвичайно болюче питання, і тут ми маємо переконати батьків, що ми на сьогодні вже переконуємо, нам не потрібно скільки шкіл першого-третього ступенів, які на сьогодні у нас є в сільській місцевості. Я вам, до прикладу, наведу таку річ. Із 741 загальноосвітньої школи, яка функціонує у нас в області, 161 школа третього ступеня є малокомплектною. Це та, в якій навчається менше 100 учнів. Тобто там навіть не говориться про те, що там не можна організувати паралель класів, щоб діти мали змогу обрати профіль навчання за своїм вибором. Там навіть є випадки, що навчання у старшій школі організовується за індивідуальним навчальним планом, де виділяється там всього трошки більше 10 годин на вивчення всіх предметів. І отут ми маємо супротив зі сторони, скажімо, зі сторони педагогічних колективів. Вони, можна зрозуміти, вони не хочуть втрачати роботу. І разом з тим ми маємо нерозуміння зі сторони батьків. Вони кажуть, що добре і так, що їхні діти навчаються, цього достатньо, і нікуди не їздять. Тому на сьогодні, якщо проаналізувати таку систему, фактично школа третього ступеня, оця старший академічний оцей ліцей, він буде існувати один на район. Бо контингент, який ми на сьогодні маємо, ми фактично маємо старшокласників в районі, ну, порядка 200-300, ну, деякі райони там мають за 400. Ну, ви знаєте, я думав, що тому, буде навпаки, тому в селах це буде краще, а в місті стане гірше. Ні, тому що в селах дітей завжди, ну, останнім часом все менше-менше, і школи реорганізують. Ми маємо розуміти, ну, такі речі. Школа, як приміщення, це не є таким сакральним якимось об'єктом, який треба берегти і казати, що як оце приміщення закриється, перестане функціонувати, то помре село. Ми маємо багато прикладів, коли там ради, громади не дають можливості реорганізувати ступінь, і в школі першого-третього ступеня навчається 19 дітей. І з кожним роком їх зменшується кількість. От школу зберігаємо, а чогось село, населення, кількість зменшується. Та зменшується через те, що спосіб виробництва на сьогодні, ну, суттєво змінився. І але з іншого боку, буде 12-та річка і буде, значить, учнів більше. Тобто, ну, це, в селах я навпаки думав, ну, це, що буде в один це рік плюс. Стане, а от в місті один рік це стане більше, коли впровадиться після 11-12 клас. А там, наче, ситуація буде, ну, стабільною. Стабільно. Так, а от в місті навпаки, мені здається, ну, в місті Хмельницькому і так не вистачає шкіл. У нас багато дітей. Ну, це чудово, що у нас багато дітей. Дуже добре, що місто будує кошти, і ми шукаємо спільно з містом, ну, спосіб, як долучити інші об'єкти для використання у шкільному навчальному процесі, щоб розвантажити школи. Але разом з тим, Роман Миколаївич, я думаю, що не дасть мені сказати неправду, що є школи, які переповнені, але є школи, які,
ну, теоретично мають, ну, вакантні місця для дітей. Які це в місті Хмельницькому? Є такі. Тому, коли прийдеться створювати нову мережу, я переконаний в тому, що міська влада створить її ефективною і успішною. Те, що мережа буде створена, так. Але, Олег Іванович, дивіться, напевне, багато хмельничан посміхнулися, коли почули, що в нас транспортна мережа чудова в місті Хмельницькому. Тому що зранку добиратися, ну, я скажу про своїх дітей, які з три зупинки мусять проїхати, і це проблематично проїхати три зупинки. Тому тут питання будуть батьків виникати. І дійсно є школи, ну, припустимо, так, НВО-23 в мікрорайоні Книжківці, яка не наповнена на всю потужність. Вона фактично, ну, напівпорожня школа. Це зрозуміло, тому що це фактично ще село, так, яке приєднали до міста. Безумовно, можна створити, і логічно було б створювати там старшу школу, 10, 11, 12 класи. Ну, але постане питання в батьків, чи готові вони відправляти дітей. Постане питання інше, а чому саме от цю дитину, а не цю дитину? Ну, багато може виникнути питань, але я наголошую на одній важливій думці, що це в будь-якому разі потрібно робити. Це правильний напрямок реформування освіти. Так, будуть перешкоди, так, будуть незадоволені і нарікання, але це необхідно буде зробити. Інакше, ну, може стояти питання про існування країни як такої. Угу. Я зрозумів. Ну, чесно кажучи, все одно я так бою. От в мене питання, не питання навіть, от такі роздуми. 2029 рік, це вже 100%, 12 років дитина відівчилася. Тобто, це ж в нас виходить так, що кожна школа, ну, в місті Хмельницькому вже має повну 12-річку. І куди тих дітей дівати? В нас, чи за до 2029 у нас будується, я не знаю, там скільки шкіл там в місті? І... Ну, давайте скажемо, ми починали з того говорити, процес імплементації закону – це процес не одного дня, місяця, року і навіть не одного п'ятиріччя. Це буде відбуватися поступово. Тобто буде розроблений певний сценарій, в тому числі на рівні уряду, на рівні Міністерства освіти, на рівні обласного департаменту, на рівні органів місцевого самоврядування стосовно імплементації цього закону. І будуть опрацьовуватися моделі. Ми, скажімо, на сьогодні ми вже, в принципі, в цьому плані, скажімо, працюємо, скажімо, як обласний департамент. Ми маємо заклади обласного підпорядкування, які в нас були, там, починаючи із 8 класу, ми вже поступово 8-9 класи туди не набираємо, от наш Хмельницький обласний спеціалізований ліцей. Ми туди набираємо тільки учнів 10-11 класу. Аналогічно ми виводимо ці класи у Славуті. Аналогічно ми розпочали, скажімо, модернізацію такого заходу в Кам'янці-Подільському. І ці заклади будуть працювати не лише на місто Хмельницький, Славуту чи Кам'янець-Подільський, вони будуть працювати на всю область. І так само місто буде створювати, ну, свої заклади третього ступеня, вже визначаючи пріоритети, там схід, захід міста, північ, центр, в залежності від того, ну, скільки населення проживає, які є можливості, приміщення, педагогічні колективи. Тобто це цілий ряд факторів, ну, і одним розширком пера ніхто цього навіть за рік не зробить. Ну, зрозуміло, але ви говорили, що все буде поступово, але так і не хотів вас просто перебивати, але хотів сказати, це з умови, що в нас не з'явиться ще якийсь табачник, який так само зробить цю реформу. Тому що, ну, приклади вже ж були в нашій історії. Звичайно, тому ми маємо бути пильними, йдучи на вибори, щоб табачники в нас не з'явилися. Ну, і потрібно, мабуть, все ж таки пояснювати, для чого це і що в кінцевому результаті, який має бути кінцевий результат. Добре, давайте від 12-ї річки трошки в сторону відійдемо. Давайте ще про цю реформу. Що ще такого кардинального міняється, саме, мабуть, все ж таки для дітей і їх батьків? От можете ви окреслити щось? Чи все я думаю, що я розпочну, Роман Миколаївич продовжить. Давай. Власне, ми маємо перейти від навчання, яке тільки напихає дітей якимись теоретичними знаннями, до навчання компетентностям. Тобто, як ці знання можна використовувати у житті, в подальшому навчанні. На превеликий жаль, наша теперішня система, вона залишається радянською. І це треба, ну, кардинально змінити. Тому навчання має стати компетентністю. Тобто, яким чином це можна зробити? Ну, перш за все, це можна дати свободу як вчителю, так і учню. Чи можна це зробити миттєво, зразу і всім? Звичайно, неможливо, бо ми до цього не готові. І в цьому році держава пішла на експеримент, і, власне,
обрано 100 навчальних закладів в Україні, у які перші класи навчаються за новим державним стандартом уже майбутньої 12-річної школи, тобто за експериментом. Тобто самий процес навчання... Є школи в Хмельницькій області в цьому 4 експерименті? Школи є в Хмельницькій області. Одна із них є в місті Хмельницькому, це 30-та школа початкова, одна із найкращих шкіл взагалі, ну, шкіл міста Хмельницького і області. Така ще школа є в Кам'янці-Подільському, це НВК номер 3, школа «Успіх» у Славуті і школа номер 1 у місті Старокостянтинові. Ну, можливо, про особливості, Роман Дмитрович, у 30-й школі, от перші якісь враження, можливо, вже він може це сказати. Це от в цьому році діти так пішли і будуть вчитися 12 років? Так. А батьки про це знають? Ну, звичайно, знають. Безумовно, знають. Це ідея, яка не з'явилася 1 вересня. Ми з Олегом Івановичем, якщо не помиляюсь, в травні були в школі, заїжджали, говорили з педагогами. Педагоги, відповідно, працювали з батьками і туди не таємно, не насильно набирали дітей, а батьки свідомо приймали це рішення. На теперішній момент, ну, з відгуків від батьків, радісне те, що, припустимо, ну, група продовженого дня 50% сплачують батьки, 50% місто. Так? Це вже батькам подобається, тому що у нас цьогоріч серйозна проблема з групою продовженого дня. Що стосується педагогів, давайте про батьків поговоримо. Дуже позитивний момент, це я теж скажу як батько, і потім згадаю про вчителів, про їхні враження. Позитивні відгуки – це, звичайно, відсутність оцінювання. Воно вже розпочалося у нас практикуватись попередні роки, але в подальшому ми будемо йти в напрямку до того, що взагалі навчання буде носити більш ігровий зміст. Це в першому класі, так? Це початкова школа. Взагалі з першого по четвертий? З першого по четвертий, взагалі в початковій школі. Це безумовно позитивно буде впливати на психологічний стан дітей, які після дошкілля не готові одразу переходити до такого серйозного навчання. І воно справді має давати можливість дітям проживати дитинство і згадувати саме дитинство, а не навчання. Це відсутність домашніх завдань, відсутність завдань на канікули. Величезний позитив. Загалом ми вже розпочали в попередні роки впровадження цієї практики. Тут є питання таке суб'єктивне, особистісне, тому що не завжди педагоги готові до того, щоб відмовлятися від такої практики навчання. При велике жаль, що дуже часто не готові. Як же ж треба ставити оцінки в журналі, давати домашнє завдання. Це професійна звичка. Я думаю, що ми відійдемо від неї. Готується молоде покоління педагогів. Вони, до речі, теж треба говорити про необхідність перегляду навчання молодих педагогів в педагогічних вузах, університетах, інститутах, університетах. Це теж важлива складова освітньої реформи має бути. Власне, відмова від підручників, отих, носіння тих 5-6 кілограмових рюкзаків, яке дітям аж ніяк не впливає позитивно на здоров'я, це використання електронних носіїв, це обладнання, ну, припустимо, так, ми закупляли мікроскопи на оцих два класи, які відкрилися на 30-й школі, тобто це цікаве навчання, це ігрове навчання, це навчання-забава, де дитина вільно в грі пізнає те, що, можливо, треба було десь завчати раніше. Це експеримент. Окей. А що буде так само? Це пілотний проєкт уже. Пілотний проєкт, але цей державний стандарт уже схвалений Міністерством освіти і поданий на розгляд Кабінету міністрів України. Тобто, ну, велика ймовірність, що він буде прийнятий. Ну, Міністерство вже в цьому плані працює в тому, що от стосовно підручників, на наступний рік в першому класі планують запровадити один підручник з усіх навчальних предметів. Тобто він може бути розбитий там по чвертях чи по семестрах, у якому буде там матеріал для тих чи інших навчальних предметів, і дитина зможе просто нести один підручник, наприклад, протягом вересня-жовтня, а вже в інший період вона буде брати зовсім інший підручник, бо матеріал цього вона засвоїла. Але ми тут говоримо про елементи інтегрованого навчання. Дитина в початковому класі не може сприймати світ попредметно, тобто світ як з точки зору математики, світ з точки зору мови, там, чи з точки зору природи, там, чи з іншого навчального предмету. Вона сприймає комплексно. Там іде на вулиці дощ, холодно сьогодні. І про це можна говорити з точки зору біології, з точки зору основ географії, з точки зору математики, з точки зору мови, літератури, до цього все приурочити. Я відвідав буквально декілька днів тому
в Кам'янці-Подільську цю школу, ну, перше враження, вчителів захоплені. Ми дуже боялися, що вчителям буде дуже важко, але вони насправді в захопленні. А вчителі вам не скажуть, що їм не подобається. Діти щасливі, але що цікаво, що батьки інших класів кажуть, а чому ми не в експерименті? Ми також хочемо. Так. Тому, знаєте, все нове... Звичайно, так батькам простіше. Все нове дитині сприймається... оцінки не ставлять, завдання не задають. Чудово. Все нове сприймається з великою такою насторогою. Але не впроваджувати нічого нового, зробити кроки вперед неможливо. Угу. Роман, до речі, ви обіцяли сказати, що батьки думають про цей експеримент. Педагоги. Про батьків педагоги, я, так, так, про батьків розповів. Педагогів були питання з приводу все ж таки більшої поінформованості про навчальні програми. Були, і це об'єктивна реальність. Треба звернути увагу нам, освітянам, на більшу підготовку, більше навчань. Тому що абсолютно новий проєкт, і вчителів трошки більше уваги звернути на власну підготовку. Хоча семінар проводився, до речі, у нас на базі теж Хмельницького ліцею номер 17. Проводилась підготовка, вчителі готувалися до запровадження цього проєкту. У нас були, власне, представники всіх чотирьох шкіл з Хмельницької області. Але давайте не забувати, що з наступного року всі перші класи переходять, і тут державі треба дуже потурбуватися про те, щоб не опустити і підготувати педагога, принаймні методично підготувати його до запровадження цього проєкту. Угу. І, скоріш за все, так розумію, з наступного року навчального така система я буде думаю, що, в початковій школі. Так, і підготовка педагогів перших класів розпочнеться уже в цьому році. І саме на базі цих чотирьох навчальних закладів. Тобто кращими наставниками, як ці колеги-педагоги, які вже це пройшли, для інших педагогів ну, вони не, інших просто не знайти. На сьогодні в Україні треба буде на наступний рік близько 20 тисяч педагогів перших класів навчити для роботи за новим державним стандартом. Але я думаю, що вчителі є дуже творчі, особливо вчителі початкових класів, вони надзвичайно творчі. Вони це осилять і все буде добре. 22 тисячі в Україні за рік, це якщо приймуть, так, мають пройти таке якесь навчання, так. Да, нового освоїти. Ну, це щось... Ну... Ну, курсову підготовку проходить значно більша кількість, тому ну, це все підсилується, але це все це, скоріш за все, буде домашнє завдання вчителям, які хочуть працювати в початковій школі. Доречно буде сказати от в цьому зрізі, що закон передбачає зміни і для педагогів. І тут для них теж широке поле можливостей відкривається, зокрема, це обрання часу, обрання способу підвищення кваліфікації. Це сертифікація не обов'язкова, але за яку буде передбачено доплата 20%. Це збільшення зарплати молодому спеціалісту до рівня 4 неоподаткованих мінімумів. На сьогодні це складає 6735 гривень. Тобто закон, якщо правки, бо ми не бачили власне ще правок, так? Якщо правки це не скасували, то для педагогів буде можливість, окрім того, що запропонує держава, і самим обрати спосіб підвищення своєї підготовки. Ну, власне, завдяки цьому способу підвищення, взагалі підвищення можна ще й більше заробляти, так? Я розумію. Ну, зарплата буде більше, якщо... Держава створює для цього умови. Угу, я зрозумів. На сьогодні перші кроки вже зроблені. Піднято на 2 тарифних розряди. Із 1 січня обіцяють також зростання заробітної плати для педагогів. Звичайно, рівень тієї заробітної плати, яку отримують сьогодні педагоги, навіть підвищений, він не відповідає статусу вчителя. Але у нашій державі і інші категорії також не відповідають. Зарплата не відповідає статусу. Мені, звичайно, хотілося, щоб педагоги отримали найбільше і найкращу заробітну плату, але не все в моїх бажаннях. Стосовно педагогів, я ще хотів би додати, є ну, така гарна новизна, яка передбачена в законодавстві, це призначення керівників навчальних закладів, яка передбачається призначення на конкурсній основі і на термін не більше як на 2 терміни по 6 років. Це директорів. Це директорів навчальних закладів. Це робиться з метою того, щоб ми маємо всі взагалі зрозуміти, що будь-яка посада не дається довічно. Якщо ти на неї прийшов, це не означає, що ти маєш на неї піти уже на пенсію або ще після пенсії там 10 років на ній працювати. Звичайно, треба плекати і берегти тих, хто надзвичайно успішно працює і приносить гарні результати. Тому коли ми говоримо про 2 терміни директора, це не означає, що після 2 термінів
перебування на посаді директора, він не матиме права очолювати навчальний колектив. Але цей навчальний колектив у даній ситуації він вже не матиме права. Може стати директором іншої навчальні школи. Так. Це дуже позитивно через те, що, знаєте, якщо людина дуже довго працює у навчальному закладі, все рівно в неї притупляється певне от таке відчуття от тієї новизни. Здається, що все відбувається нормально. То все йде, мабуть, по накатанні. Насправді є певний період стагнації. А школа – це такий динамічний механізм, який має постійно розвиватися. Тому вливання нової крові – це завжди позитивно. Так, але конкурс – це теж іноді дуже небезпечно, тому що в конкурсну комісію, наскільки я орієнтуюсь по закону, будуть входити якраз вчителі. Ну, не всі, але вчителі. Погоджу. Якщо нинішній директор, до прикладу, йде на конкурс, то погоджується, там є і представники і батьківської громадськості, і вчителі, і представники взагалі педагогічної громадськості, і представники влади. Конкурс, певною мірою є певний ризик у тому. Я, наприклад, на даному етапі не зовсім схвалюю призначення керівників на конкурсній основі. Бо дуже часто вмішуються певні якісь там політичні сили, якісь там суб'єктивні фактори, і це не дає можливості завжди прийняти абсолютно об'єктивне рішення. Тому якщо керівник органу управління освітою призначає одноосібно на сьогодні, то він несе сам відповідальність за того, за керівника, за його діяльність, і тут є з кого спитати. Якщо ми призначимо на конкурсній основі, знаєте, кого ми можемо так розводити руками, скаже, це ж ви його призначили, ви ж мені запропонували, я змусив підписати. Тому поки що ми не є таким надзвичайно, суперрозвиненим громадянським суспільством, яке готове до таких об'єктивних конкурсів. Ви ще хотіли щось додати? Безумовно, як людина, яка пройшла директором Майдану, і минулого року, і цього року були подібні незадоволення в окремих закладах і зміною керівника, я висловлю повну згоду з Олегом Івановичем в тому, що, на жаль, школа до повної автономії не готова. І я можу передбачити, що ця норма, імовірно, може призвести до такого, скажімо, не політичного, але управлінського сепаратизму в школах. Я би вважав цю норму якраз необхідною переглянути або дуже ретельно виписати цю норму. Тому що то положення про конкурс, яке існує зараз, воно не є насправді демократичним, по-перше. По-друге, про ті терміни, які говорилося в законі, не зрозуміло, це максимальний термін, чи все-таки комісія буде визначати на рік, на два, на три, чи на всі шість підписувати контракти. Тому, але саме основне, що мене турбує, це, безумовно, неготовність. Ментальна, духовна неготовність українців до цього кроку. І врешті-решт, якщо навіть буде конкурс, потім якісь претензії будуть приявляти департаменту. Питання, що не в претензіях. Питання, це другорядне. Питання в дітях. Тут виконання завдань, які будуть ставитись на школи, це освоєння коштів. Тобто дуже багато моментів, які поки що сумнівно для мене особисто, як воно все буде діяти. Зрозуміло. Ми все ж таки так ще перейшли на гроші. Я не можу не запитати, щось взагалі, хоча б якась один рядочок в законі є про батьківські внески? Щось там згадано? Що не збирати, чи збирати, точніше, допомагати? Написано, школа фінансується за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів і інших коштів, не заборонених законодавством. Ця норма і прописана і в теперішньому законодавстві. Тобто ці інші кошти, це можемо вважати? Давайте скажемо так, що у багатьох випадках батьківські кошти врятували велику кількість навчальних закладів в той час, коли бюджети були абсолютно порожніми. Це треба відверто сказати. Але якщо батьківські кошти збираються за ініціативою директора, класного керівника, вчителя, для того, щоб там якісь там зробити забаганки, наприклад, подобається класному керівнику там фіранки на вікні, от вони в цьому році вирішили їх зробити такими, на наступний рік вирішили зробити іншими. У мене, знаєте, виникає, я завжди, коли з педагогами зустрічаюсь, кажу, ви збираєте кошти там на те, а ви пропонували батькам, що давайте у нас є проблема із реактивами, наприклад, для кабінету хімії, наприклад, ми їх не можемо придбати. А давайте ми придбаємо реактиви для того, щоб покращити навчання дітей. А цього ніхто не робив. Ви розумієте? Не можна школу перетворити. Фіранки важливіше. Не можна школу перетворити у музей фіранок, жалюзів, там багетів, ролетів там чи чогось іншого.
Тому все це має відбуватися прозоро. І якщо кошти буде школа залучати інших джерел, то це має бути детальний, прозорий звіт, і він має висвітлюватись. Весь світ, усі навчальні заклади немає таких, які живуть абсолютно, повністю тільки за рахунок бюджетних. Ну, як в Хмельницькому, так би мовити, бореться з сім'єю, що ми, я думаю, всі знають. Поки що, наскільки я орієнтуюся, поки що ніхто не скаржиться, лише навчальний рік почався, так? Поки що скарг немає з цього приводу. Я не скажу, що ми боремося. Ми створюємо умови для того, щоб не було цього явища, так званих батьківських внесків. Ну, ви називаєте, що ви створюєте умови, а хтось каже, що бореться. Ну і на цій, не знаю, мабуть, позитивній все ж таки ноті. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли. Звичайно, ще не про все поговорили. Я думаю, що є в нас час, не сьогодні, маю на увазі, а в подальшому ще обговорити деякі моменти цієї реформи, тому що дійсно вона важлива і людям цікава. Дякую всім, хто дивився ці 35 хвилин наш ефір. До зустрічі.